Друзі, вітаємо. Ігор Гавричак, Ірина Озлова. 436-й день визвольної війни. І наступні три інформаційні години ми будемо з вами повідомляти найоперативнішу інформацію. І одна з цих інформацій вже є. Попрошу вивести. Знову приліт є в Ільську. Ось давайте глянемо. Давайте подивимось, так. Ось коротеньке відео, оперативне, зняли, очевидно, якісь люди, які приїжджали повз. Нагадаю вам, ну ось це пару секунд. Ільськ – це є західніше від Керча, вже передвчора прилітало і сьогодні прилітає, там є нафтобаза, б'ємо по логістиці, відповідно, унеможливлюємо взагалі рух техніки на окупованому Криму або далі, куди вони хочуть перевозити. Також вчора, вже після обіду, стало відомо, що є прильоти в районі Севастополя біля аеродрому Бельбек. Що і куди влучило, невідомо. Місцева влада каже, що знову спрацювало ППО, все чудово, все прекрасно. Хай так і буде. А, до речі, ті телеграм-канали, які повідомили про черговий вибух на нафтобазі, в російській нафтобазі у Краснодарському краї, це Ільський нафтопереробний завод, ми вам демонстрували. Так от, уже є версія, Ігоре, кажуть, що то, за словами росіян, диверсанти спрацювали. Кілька хвилин тому завод був атакований українським безпілотником, це вони теж уже виявили, додають. Він прилетів до однієї з установок і почалася пожежа, заявляють у Росії. І деякі російські ЗМІ і пабліки вже нафантазували версію з диверсантами, пишуть, що то диверсанти підірвали п'яту установку і потім нібито намагалися втекти, але їх затримали. Тобто вже й винні, очевидно, є. Я нагадаю, що в ніч на 4 травня також був в Краснодарському краї Російської Федерації, спалахнув резервуар Ільського нафтопереробного заводу. Тоді заявили в Росії також, що НПЗ нібито атакували 4 безпілотники, а також опублікували відео цієї ймовірної атаки. Ну, от бачимо, кадри яскраво палає, а попри те, що невеличкі відео, да, зате величкі наслідки для росіян. Дійсно, це підрив логістики ворога, підрив таких нафтопереробних заводів. Все це підготовка, можливо, вже і початок нашого контрнаступу. Ну, багато хто каже взагалі з військових експертів, що, власне, це і є підготовка плацдарму для контрнаступальних дій. Ми б'ємо по логістиці ворога на всіх напрямках, не лише на південному і тимчасово окупованому Криму. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, каже, що взагалі Маріуполь окопується з усіх сторін, бо думає і переживають окупанти, що будуть з усіх напрямків Збройні сили України підступати до міста. Якщо згадувати про північні наші кордони, місто Брянське, ця область Брянська, вона за останній тиждень, ох, як також постраждала, тому що там мінімум тільки по те, що відомо. А ми знаємо, що дуже вдало і вправно вміє російська влада замовчувати все, що там бігає з бавовни. Так, власне, за тиждень було двічі підірвано залізницю, і залізницю, по якій курсували, власне, вагони із топливом, і паливом, перепрошую. І що каже британська розвідка? Що, власне, Росія навряд чи зможе повністю захистити свої залізниці від диверсій. Розвідка відзначає, що останнім часом зросла кількість інцидентів на російській залізниці у прикордонних з Україною районах, які вважаються диверсійними спробами України, власне, їх розбити. І такі випадки майже точно зривали залізничні постачання для потреб сил Російської Федерації, принаймні на короткий час у конкретних місцях. До речі, аби ви розуміли, окрім того, що в Брянську б'ють постійно по, власне, по залізниці, також неспокійно і в Білгороді, тому що в Білгороді неждано-негадано знайшли третю ФАП-500, авіакеровану бомбу авіаційну, яка зарилась. Що це виходить? Що з тих трьох, які вони випустили минулого тижня, дві зарилися в їхній області. Тобто дві третини, 70% їхніх бомб не долітають. І це, звісно, з хорошою новина. І що це нам каже? Що, перше, очевидно, що Росія абсолютно була не готова і в процесі цієї війни окупаційної так і не зуміла свій військово-промисловий комплекс обладнати для того, аби вести нормальну і повноцінну війну. І відповідно бачимо, що просто таке неспроможна вона, як каже Путін, встати в скален і нормально використовувати свої боєприпаси, свою техніку, логістику. Я вам просто нагадаю, що логістика – це є найслабше місце армії, як і Росії, так і радянської армії. І з цим вони впоратись не можуть, а військові експерти кажуть, аби все це змінити і поставити на правильну колію, потрібно не рік і не два, і навіть не три, а кілька років, п'ять, а то й більше, аби все поміняти.
нема кому просто вставати, вже скоро буде з колін, тому що тих мобілізують, тих назад відправляють в пакетах. Я нагадаю, що 369 тисяч російських військових воюють зараз на території України, ще десь до 150 тисяч, яких вони мобілізували, чи то готуються, чи то ховаються, але не всі з них хочуть йти воювати, і взагалі Росія палає вже практично вся повністю, нон-стоп, у місті Валдай Новгородської області напередодні згорів військкомат, то от бачимо ще й такі в них пожежі, не вщухають, і горить, палає, от бачите ці кадри на своїх екранах, ну, може, хтось не хотів іти помирати, а можливо те щось там літає, таке незрозуміле. А от, до речі, жаліється на брак боєприпасів і Пригожин, кухар Путіна. Уже давно не нова пісня ватажка незаконної приватної військової кампанії, але цього разу заграла вона новими такими трелями, нотами, просто криком. От зранку не треба пити каву, можна це послухати і прокинутися просто миттєво. Значить, Пригожин підійшов цього разу доволі творчо до свого чергового ниття і скиглення, готувався, старався одразу. Видно, що він дійсно хоче оцю публічну площину заскочити, тому що використовує спецефекти тепер для своїх звернень. Він взяв і розклав прикладний матеріал. Трупи вагнерівців взяв і розклав. І рівнесенько так, як ніби під лінієчку виміряв, і розклав, став на їхньому фоні, вже не просто на фоні могил, ну вирішив, що то ніякого ефекту не дає, вже всі звикли. І ви, я думаю, звикли, я вам постійно показую ці безкрайні поховання вагнерівців. Ну тут він вирішив так, щоб матеріал одразу біологічний, наочний був розкладений. Може, десь там у нього викладачі в роду були, бо так підійшов до питання. І от, значить, він їх розклав, став і дуже голосно почав кричати про 70% браку боєприпасів. Давайте ми подивимося, як виглядають ці його волання. У нас нехватка боєприпасів 70%! Шойгу! Герасимов! Где боєприпаси? Посмотрите на них, сука! Вы сидите в дорогих клубах. Ваши дети прутся от жизни и снимают на Ютьюбе ролики. Вы думаете о том, что вы хозяева этой жизни, и о том, что вы имеете право распоряжаться их жизнями. Думаете о том, что если у вас есть склады от снарядов, то вы имеете на это право, есть элементарные подсчеты. Если вы даете норму боеприпасов, их в 5 раз меньше. Они пришли сюда добровольцами и умирают за то, чтобы вы жировали в своих кабинетах с красным деревом. Учтите это! А що ж він так зірвався? А що ж він так почав переживати за тих, хто там помирає? Я вам нагадаю, коли він їздив і літав по в'язницях в Росії, то він агітував, всім казав, що буде все прекрасно раз, а потім всі прекрасно бачили те відео, де Пригожин розмовляв з одним із військовими, ну як військовими, терористами, розповідав, якщо втратив ногу, ну нічого, ми тобі знайдемо, будеш стояти утюжити. Тобто такий був веселий, говорив, що без ноги і без руки все нормально, а тут бачимо взрив трошки в хлопчика. Напевне, щось де в нього не так. Бачимо, що за останні 2 тижні Пригожин перетворився із такого войовничого солдата, войовничого воїна, який кричав, що візьмемо Бахмут, Сакою, Ванцеті і інші маленькі населені пункти, де немає вже позиції Збройних сил України. А тепер от бачимо, трішки переживає. Я думаю, що і вночі погано спить він, тому що чогось не вистачає. Та й сам факт того, що він вже з нецензурною лексикою на каму звертається до перших чинів країни-агресорки, вже, напевно, означає дуже і дуже хороші позитивні для нас процеси. Халепа. І подивися, як голосно, мабуть, хоче достучатися просто до самих стін, де сидять Шойгу і Герасимов, бо знаємо, що вхід в владні кабінети йому був закритий, на що він сам скаржився ще більше місяця тому, якщо не 2 місяці тому. І от він так волає, бо жодної реакції на це, як всі ми бачимо, немає. Ані публічної, ані судячи з усього, ні от такої відкритої. І знаєш, Ігоре, от така вона ціна не взяття Бахмута, але він думав, що візьме, але от таку ціну вони платять. Така ціна взагалі посягання на чужу територію, на чужі життя, вас сюди ніхто не кликав. І от він завжди там, пам'ятаєш, записував такі бравурні ролики, ну, вступайте до лав ЧВК Вагнер. Ось цей ролик.
така, от себе була гідна, гідна тому, що вони роблять реклама, власне кажучи, насправді. Тим часом, попри оці його скиглення, уже зрозуміло, що до 9 травня, як чи то він собі ставив, чи то йому ставило ці в книгу рекордів Гіннеса, може вже війти Росія, щодо перенесення дат взяття українських міст, які вони не можуть взяти. До 9 травня, судячи з браку боєприпасів і кількості отих, що лежать на його фоні зеків, взяти йому нічого не вдасться, хіба крім того, що в прислів'ї кажуть. І в Бахмут тримається, Бахмут український. Давайте коротко подивимося, що кажуть наші військові, які тримають місто фортецю. Вже чекає гість на включення. З ним цю всю ситуацію обговоримо за мить. Стоїть. Слава Україні! От дійсно, Бахмут стоїть, і попри те, що ворог хоче хоч кожен квадратний сантиметр усіяти десятком своїх трупів, все одно він не відмовиться від своїх планів, але вони не вдаються, попри те, що ворог продовжує витискати наш гарнізон з міста. З кожним днем все повільніше це відбувається, це підмічає Богдан Мірошников, журналіст, який спілкується з нашими захисниками, і додає, що сили оборони України міцно утримують західні квартали міста, бої жорсткі, але вдається контролювати ситуацію. Андрій Крамаров, експерт, зараз долучається до нашого ефіру і роз'яснить нам, що відбувається в Бахмуті, чи не вдасться їм до 9 травня взяти щось. Пане Андрію, щиро вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Андрію, Генштаб теж звітує, що саме за Бахмут і Мар'їнку йдуть запеклі бої, гарячі також на Лиманському напрямку. Зараз три основні напрямки виділяють у Генштабі. І при цьому зауважую, що лікарні окупантів переповнені пораненими, а бачимо, що українська земля ще їхніми трупами, як показав Пригожин. Пане Андрію, що насправді відбувається в Бахмуті, чого так схигли Пригожин і чи почує його хтось? Дивіться, ну його скиглення, воно обґрунтоване перш за все тим, що от про що багато казало військових експертів, я в тому числі уточнював, що зайти в центр Бахмута – це, по суті, завести свою армію в пастку. Далі виходів немає. Далі вся ситуація, все це місце контролює, знаходиться перед всі виходи далі під вогневим контролем. По-друге, західні рубежі, які зайняли наші війська – це вже є перше, скажімо так, ну, пагорб, багато висотних будівель, з яких навіть стрілецькою зброєю можна контролювати доволі велику площу, не давати можливості жодної підходити, дуже ефективно застосовувати оперативного рівня дрони, якими контролювати взагалі весь простір, обмін інформації, плюс місця для маневрів. Відповідно, от і є західний рубіж, це та вигідна позиція. По-друге, заходили ж, як ми знаємо, що в перших рядах в штурмові дії займали позиції. Ті, вже можна їх назвати добрива, які розкидані від ПВК «Вагнер». Тактика російської регулярної армії, яка йшла за ними, була стандартна, тобто це знесення артилерією, керованими авіаційними бомбами, просто, ну, стирання з лиця землі центру міста Бахмут. І от знову ж таки казали, що така тактика призводить до того, що в тих, той армії, яка заходить на цей рубіж, в неї немає позицій, на яких можна утримувати далі оборону або утримувати цю позицію. І вже відзначається інформація, що навіть в самому місті, ну, там ще це дуже обмежене. Це за певні, там, наприклад, вулиці, Збройні Сили України вже починають проводити певні контратакувальні дії. Якщо про це ми раніше чули лише, що стосувалося флангів, це Хоромова, Іванівські, оці дві основні дороги життя для Бахмут, то зараз вже є інформація про обмежені поки що, дуже обережні, протипевні контрнаступальні дії, знову ж таки, з метою, ну, скажімо, відсунення ворога від наших оборонних позицій, не, знову ж таки, менш вигідні для нього рубежі нашими Збройними Силами України. Оскільки утримав, вони вже починають не просто, ну там не на, в них, по-перше, починаючи з понеділка, взагалі їх наступальний потенціал там майже зійшов до нуля. Все, що вони роблять, це продовжують активно застосовувати на цьому напрямку артилерію. Взагалі, у порівнянні з усією лінією фронту, застосування артилерії росіянами найактивніше в Бахмуті, причому це кратне
кратна різниця. Тобто там, якщо порівняти, напевно, з усім іншим фронтом, то в Бахмуті в два рази більше і частіше ворог застосовує артилерію, ніж за всі іншу лінію фронту. Тобто, надзвичайно велика кількість. Продовжує намагатися застосовувати авіацію. Про це навіть це все. Тобто завдавати удари по західній частині міста ворог може, просуватися далі ворог вже не може. Оскільки дуже, ну, як зазначив вже, погано, ну, тобто нема фактично оборонного рубежа, тому що центр міста стертий з лиця землі, відповідно, будь-які навіть обмежені контратакувальні дії призводять до чого? Правильно, до надзвичайно великих втрат від наших ворогів. Тобто, ну їм просто не можна знаходитись, вони фактично знаходяться в голому полі, усіяному уламками споруд. І навіть місць для укриття там знайти надзвичайно важко. І я більш ніж певний, що якщо ці місця для укриття є, вони перш за все віддаються регулярній російській армії, а найманці ПВК «Вагнер», вони продовжують використовуватися далі як гарматне м'ясо. Також хочу додати ремарку до ваших слів попередніх. Насправді, загиблих, якщо порівняти в тому ж Бахмуті, це кінець лютого, початок березня, коли ці такі от штурмові дії, які нашими захисниками характеризувались жодним чином, не по-іншому, як просто навали зомбі, так, які от продовжували йти, були набагато більші в них втрати. Проте наступальний потенціал, певний, зберігався, і Пригожина все влаштовувало. А зараз, коли він фактично не лише втратив повний наступальний потенціал, тому що не можуть вони фізично далі просуватись, а ще й починаються втрати позицій, то, відповідно, починається найулюбленіший атракціон для росіян знайти винного і знайти крайнього. Тому що вже в того ж, напевно, ПВК «Вагнер» є певне розуміння щодо того, що, можливо, цей центр Бахмута вони втримати надалі не зможуть. І він просто, як, наприклад, та ж Мар'їнка, саме місто, перетвориться на певну сіру зону, яке не буде контролюватися жодною з сторін. А це фактично не наступ до 9 травня, це може бути і відступ перед 9 травня. Я не стверджую, це також варто розуміти, що це не стане тим рубежом, на який ми знову займемо. На жаль, нема чого займати. Проте ворог там також знаходитися не зможе. Пане Андрію, вони, очевидно, якось хочуть чи то посилювати, чи то зараз запитаю вас, про що свідчить ця конфігурація і зміна екс-заступник Шойгу, якого прозвали м'ясником Маріуполя Михайло Місенцев, який відповідав за матеріально-технічне забезпечення Збройних сил Російської Федерації, якого з поста прибрав Путін. Так от він влаштувався до ПВК «Вагнер», він займається зараз додатковою підготовкою підрозділів російських окупантів. Про що нам свідчить те, що пішов Місенцев до лав ПВК «Вагнер», і який це може дати їм толк? Дивіться, мені здається, що це продовжується оцей внутрішній конфлікт між їхніми військово-політичними елітами, не чисто полеві, саме військовим командуванням. Коли ми бачимо, що особу, я б не сказав, що це прям був наказ Путіна, його звільнення. Дійсно, це людина, яка відповідальна за, по суті, стирання з лиця землі Маріуполя, використання там фактично коврових бомбардувань важкими авіаційними бомбами. Було прийнято таке рішення. Він один з його авторів, можна так сказати. Про що каже перехід його до ПВК «Вагнер»? Скоріше за все, що в російському оборонному відомстві цю людину, як вони дуже люблять, назначили цапом відбувайлом. І отут Пригожин, неугодного для Міністерства оборони, перетягнув на свою сторону. Такі переходи в них доволі регулярні. Раніше основною мотивацією таких переходів було, скажімо так, непогано собі заробити на пенсію переходом в приватні військові структури. В даному випадку, я думаю, що тут питання полягає не тільки, звичайно, і матеріальному чинку, а по-друге, воно полягає в тому, що Пригожин намагається посилити свою приватну військову компанію такими от генералами, і чим самим іде далі
поглиблення їх конфлікту, що от є людина, професіонал, його не змогли, не дослухалися, або не правильно використали в оборонному відомстві, а я його перетягнув до себе, і от він в мене такий дуже ефективний, я просто дав йому потрібні повноваження. Це насправді все для нас дуже добре, лише з однієї точки зору, що це добре, що між ними продовжується поглиблення оцього конфлікту. І воно буде лише поглиблюватись з їхніми неуспіхами на фронті, тому що перекладати на когось відповідальність потрібно. Потрібно буде, тим паче, що я так бачу, що навіть зараз в самому Кремлі, де раніше той же Пригожин був в фаворитах у диктатора, то зараз, можливо, йому хтось з його наближених осіб сказав, що, ну, і, до речі, про це також раніше ми говорили, що Кремль завжди може розіграти карту Пригожина, як ЦАПа відбувалася за неуспіхи на фронті. Можливо, зараз до цього і рухаються, причому цей, ну, нема в них там снарядного голоду чи снарядного дефіциту. Артилерію більше за все на цьому напрямку працює регулярна армія Росії. І те, що там Пригожину чогось не дають, такими не дають. Дають вже 2 місяці, тому що їх просто, коли почали застосовувати регулярні з'єднання, ту ж десантуру, вони кидають Вагнер, знову ж таки, як просто перше гарматне м'ясо, вже по кістках якого далі будуть заходити на штурм регулярні війська. Відповідно, артилерію там було багато прикладів, коли також були перехоплення нашої розвідки про те, що казали там ПВК Вагнер, що вони, наприклад, заходять на певну позицію, а далі їх одразу ж на голови сипляться свої ж снаряди. Чому? Тому що нікого не турбувала їх доля. Головне для зараз вже навіть певні успіхи приписати собі. Тобто, якщо в них навіть 2 місяці тому, ще можна сказати, була боротьба за успіхи от в цьому такому дуже локальному наступі, то зараз в них іде боротьба за те, хто залишиться відповідальним. Пане Андрію, якщо говорити, власне, про бахмутський напрямок, і прекрасно розуміємо, що до 9 травня дуже би хотіла Росія оголосити, що взяли мегаполіс. Як ви вважаєте, це є загалом кампанія під Бахмутом, може бути свідченням і в історичних військових книгах записати як просто таке провальне і нелогічне ведення бою з боку агресора? Ви знаєте, мені б хотілося, щоб в книжках по історії Бахмут війшов як найбільш вдала і найбільш героїчний приклад оборони міста, оборони Збройними силами України. Не будемо недооцінювати нашого ворога, дивіться, зрозуміло вже, що далеко не друга, проте, відверто не остання армія світу, яка має певний ще офіцерський кістяк, яка все найкраще, що в них є, протягом півроку, навіть більше, кидала на один дуже маленький напрямок, звужуючи лінію фронту. Фактично не провела там жодної дійсно успішної штурмової операції, а лише шляхом повного знищення оборонних рубежів, тобто перетворення в чисте поле, змогла якось просуватись, кидала найкраще своє озброєння, найкраще своє з'єднання в поєднанні з приватними військовими компаніями, і при цьому об'єктивно досягти поставлених цілей абсолютно не змогли. Взагалі це от є, знову ж таки, прикладом оцього пострадянського мислення і класичного імперіалістичного мислення, коли політики встановлюють для військових задачі, виходячи з певних сакральних дат або політичних інтересів. При цьому голос військових в російській армії, якщо він там ще якийсь хоча б залишився, його все одно до нього ніхто не дослухається, тому що всім все одно, це як хотіли до 1 травня, наприклад, звільнити Київ, Сталін, не дивлячись на те, яку кількість людей він поклав при форсуванні Дніпра і штурмі от південніше Києва, Канівський плацдарм. Там, за різними оцінками істориків, більше 250 осіб лягло через те, що їх погнали без нічого, просто живою силою розміновувати німецькі мінні поля. Те ж саме робить і російська армія. Абсолютне нехтування живою силою, її здоров'ям, життям. І вони будуть продовжувати це робити. Загалом, звичайно, що
оцей, можна сказати, їх наступ, який вони анонсували і готували після того, як зробили жест доброї волі в Херсоні, на правобережжі Херсонщини, і проводили з початку цього року і продовжуючи там вже десь інерційно, проте продовжують. Це оборона Вугледара, це оборона Авдіївки, це оборона Мар'їнки, це оборона Бахмута, це оборона по лінії Сватове-Креміна. От вся ця оборона, от загалом, оця вже от їх операція увійде в історію, як, напевно, з урахуванням кількості застосування сил, засобів і живої сили, увійде як одна з найневдаліших наступальних операцій в історії. Ну і, пане Андрію, ви влучно зауважили, що краще акцентувати на тому, як героїчно і нереально наші Збройні Сили України, власне, проводять оборону своїх позицій. Можна сказати так, від того, що залишилося від міста Бахмут. Бо знаємо, що і авіаудари, і артилерія, і танкові удари повністю нищать такі міста, як Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, Попасна, Вугледар та і решта міст на лінії бойового зіткнення. Пане Андрій, дуже дякую вам за цю розмову. З нами був Андрій Крамаров, військовий експерт. До речі, є ще один факт, Ірино, про те, що Пригожин і Шойгу дуже між собою ворогують. Mm. Тому що, є, пам'ятаєте, пригадуєте, цей заступник Шойгу Мізенцев, який відповідав за провізію, логістику і все інше, і постачання в російську армію, Вторую армію міра, як вони себе називають. І, власне, його погнали в шию з цієї позиції. Він там пробув недовго, менше року. Але тепер от стало відомо, що він став замом вагнерівців, замом Пригожина вагнерів. І от в телеграм-каналі гуляють, от ви бачите, так? Гуляється відео, де Мізенцеву щось там пояснює інший вагнерівець. Що це, напевно, означає? Що протистояння нарощується, і те, що викидає або з ким розсварюється Міноборони Росії і Шойгу, це підбирає сам Пригожин. І, бачимо, створює собі нову таку офіцерську складову в цій ОПГ. Ну, і як зауважив Андрій Крамаров, що ці такі перестановки, вони насправді нічого не змінять, не додадуть самому ПВК «Вагнер», бо вже їм не дають нікого і ніщо. І насправді нам лише на руку, коли ось таке в них відбувається, коли в них відбувається конфронтація між їхніми військовими псевдоелітами. Ще зараз покажемо фотографію, ще раз давайте її продемонструємо, яку ми ілюстрували під час включення Андрія Крамарова, де стоїть Мізенцев, де стоїть Шойгу, де стоїть Путін. Вони так стоять втрьох і дивляться в якесь, ну, як виявилось, не світле для себе майбутнє, але вони, напевно, думали, що то воно світле, і от вони втрьох там стоять з такими обличчями, на яких, очевидно, ознаки інтелекту слабо промальовані. Давайте продемонструємо, якщо можемо. Так, як зауважує Андрій Крамаров, цей атракціон «Пошук винних», який так любить Росія, який так любить Кремль, він запускається, він набирає обертів, і ця каруселька, цей атракціон, вже ніхто зупинити його не може. Дедалі більше Путін буде, вочевидь, шукати винних у провалах на фронті. Чим більше провалів, тим більше винних. Ось ми бачимо цю фотографію. От такі у них погляди, куди вони дивилися. Думали, напевно, про Київ за 3 дні, про, як каже генерал Марченко, Миколаїв за 2, вони, виявляється, планували взяти. Ось, а потім вони відмінусовують. І, до речі, не виключають деякі військові експерти, як от Микола Малому, що коли Путін буде усвідомлювати, що все, що от фініш, він просто не за горами, то і Шойгу, і Герасимов, і їхні голови теж полетять в тартарари, тому що на себе Путін точно ніколи не буде брати відповідальність, а знайти винних йому доведеться. Financial Times виходить з матеріалом, в якому пише, що Україна могла запустити дрони по Кремлю, бо має відповідні засоби поразки для цього. А просто як, на думку журналістів Financial Times, аналітиків, інсценування удару самим Кремлем показало би нездатність захистити країну, що б'є по авторитету Путіна. Україна показала, що вона може взяти з полиці комерційний продукт, масштабувати його і потім творчо використовувати з летальною метою. І попередні атаки України за допомогою безпілотних апаратів показали, як непросто Росії захищатися від таких ударів, вважає джерело видання, американський військовий експерт Майкл Кофман. Між тим міркує, що Україна до операції щонайменше побічно причетна. І мета була в тому, аби продемонструвати вразливість
Росії. Або мета ФСБ, наприклад, Патрушева була в тому, аби підірвати ще раз репутацію Путіна, аби теж продемонструвати ось цю вразливість, або натякнути Кремлю, самому Путіну, що його вежа дійсно шатається всередині, хитається вона вже. Тому не виключено, що сам Кремль причетний до цього, як влучно є такі, знаєте, три загальні версії, які озвучують або Україна, або Путін, або і не Україна, і не Путін. Тому що хтось всередині кремлівської верхівки міг це зробити, хто не задоволений провалом Путіна, як політичним, так і військовим, так і репутаційним на всіх фронтах. Але, знаєш, Ігоре, от ми все говоримо з тобою про безпілотники, які там вражають Росію просто повсюди. Знайшли метод вони, як з ним боротися. І це навіть це не панцири, нічого. Не повіриш, панцер метод не цікавий. Як показують, панцер не помагають, може їх просто нет. Як в них нічого ж нет, от панцирів очевидь теж. Але метод просто, він такий незатратний, недорогий, природній. Метод природній, бо все найкраще з природи. Давайте почуємо. Пропоную там, зараз ми спробуємо знайти, збивати дрони птахами. От брати птахів і збивати ними дрони. Чи можемо послухати, що вони там, яка ініціатива на Росії зараз є? Орнітологів підключили. Можна обучити орла збивати дрон или ні? Ребят, ви що, совсем що ли єбобо всі, а? У вас вообще мозги какие-нибудь есть? Вас в каком виде зачали родители? Какие орлы, кедрени, фени? Вы что несете, мрази вы конченые? Ото, що вони бо-бо, у них уже все бо-бо. Ну, і як він там ще додав, і ти бачиш, самі вони не розуміють. Хоча людина, яка на себе надягає такий одяг і до того несе теж всю російську пропаганду, дивно чути, як критика лунає з їхніх уст останнім часом, всього, що відбувається в них же. Вони ще буквально до Нового року все це хвалили, все це видавали за чисту монету, а тепер виявляється, що і провали вони визнають, що не буде легкої прогулянки, ідеї свого командування, те, що вони критикують, а що взагалі відбувається. Ну, а тим не менше, поки що пропоную поговорити про те, що відбувається і в Україні, і нам потрібно боротися не лише за захист наших кордонів, а й за наше європейське майбутнє, зокрема, а це стосується і очищення від ворога, і очищення від внутрішнього ворога, а одним із таких внутрішніх ворогів є корупція, але вже минули ті часи, коли будуть заплющувати на це очі спеціалізована антикорупційна прокуратура. Напередодні взяла під варту мера Одеси Геннадія Труханова. Про це повідомили в самій спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Справа одеського краяну, це інкримінують йому розкрадання у цій справі. ВАКС заслухав доводи сторін, частково задовільнив клопотання, але було обрано такий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з альтернативою внесення застави у розміри 13 мільйонів 420 тисяч гривень. Про це не тільки. Що все це значить, чому саме зараз і які матиме це наслідки для Труханова, що чекатиме тепер на Одесу. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, долучається до нашого ефіру. Пане Ярославе, щиро вітаємо вас, слава Україні! Героям слава! Пане Ярославе, що ми маємо розуміти, скажіть, будь ласка, про взяття під варту мера Одеси Геннадія Труханова, ну і на фоні того, що знаємо, що і проросійські настрої там в нього проскакували періодично? Ну, насправді не проскакували, а свого часу в 2014 році Віталій Кличко якийсь чогось вирішив наплювати на позицію його виборців, тобто киян, які вимагають адекватної боротьби з корупцією, вирішив взяти на поруки Труханова в 2014 році як лідер удару у Верховній Раді, демонстрував наявність в пана Труханова російського паспорту. Тобто демонстрував те, що Труханов обдурив українську державу, українську владу, балотуючись на посаду мера з російським громадянством.
Власне, зараз справа краян дійшла до моменту, коли починають арештовувати, затримувати фігурантів в цій справі. Скоріше за все, фігуранти справи починають говорити, і скоріш за все, зараз правоохоронні органи і прокуратура мають достатньо фактів до того, щоб довести провину мера у суді. Зрештою, це і є перший етап – арешт. І з альтернативою застави. Чому є альтернатива застави? Тому що корупція – це економічний злочин. В міжнародній практиці, в європейській практиці вимагається, щоб було і економічне покарання. Адвокат вже вчора заявив, що заставу платити не будуть, а будуть оскаржувати рішення в апеляційній палаті Верховного суду. Тобто до моменту оскарження Труханов буде під арештом. В апеляції можливі різні варіанти, як підняття застави. Неодноразово у ВАКСі власне прокуратура доводила, що, скажімо так, сума шкоди нанесена і можливості фігуранта дозволяють підвищувати заставу. Були факти і перегляду, власне, тут є можливість зняття питання про арешт, але це все процесуальні дії, які мають достатньо другорядне значення. Ключове значення є те, що Труханова вперше фактично арештували. Як результат цієї справи, насправді, коли правоохоронні органи доведуть винуватість Труханова, то, можливо, кілька варіантів. Перше, він визнає провину, піде на співпрацю з слідством, так як це відбулося з мером Полтави Мамаєм. Як результат, буде відсторонений від власне посади, буде визнаний винен і відшкодує державі шкоду, і ми не будемо втрачати час на довгі баталії в суді. Інший варіант – піде в глуху защиту, почне затягувати процеси, як це там за Насірова, Аніщенка і тому подібне, буде намагатися втекти з країни. В будь-якому випадку ми зараз на шляху встановлення справедливості. І дуже прикро, що цій справедливості намагаються заважати високопосадовці, коли втручаються, як зараз, наприклад, пан Кличко, у справу. Чи це його право як громадянина України? Так. Але чи він має додаткові, скажімо так, зобов'язання, як та людина, яку вибрали кияни, теж так. І зараз, демонструючи, що всі ви там одним миром мазані, всі мери корупціонери, ну, насправді він не додає ні собі, ні місцевій владі. А щодо Труханова, дуже добре, що справа Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури вже в суді. Кримінальних справ по Труханову, ну, з добрий десяток. Де він і фігурант, де він і, умовно кажучи, свідок. Але, на жаль, інші структури, маючи достатньо, як на мене, можливостей, не довели його провину. Сподіваємося, тут це вдасться. Але бачите, пане Ярославе, ще 25 квітня, коли Вищий антикорупційний суд змінював йому запобіжний захід і назначав попередню заставу, яку він, власне, і не вніс, то Труханов заявив, що проти нього політичне переслідування насправді. Всі ці справи – це політичне переслідування з боку САП та й не лише. А він взагалі є військовим, давав присягу державі, не буде ні переховуватися, нічого. Бачите, а ми тут чесну людину обговорюємо. І от російський паспорт, да, це не було підставою ще тоді дій. Дійсно, нагадали Кличку, ви нагадали нам, щоб, ну, така людина не очолювала місто, ціле місто, Одеса, Припортове, з такими можливостями для отаких схем, зокрема. Ну, ми бачимо, що приналежність до російської, ймовірна приналежність до російської агентури дає величезний доступ до російської пропаганди, яка насправді дуже активно маніпулювала і маніпулює досі, на жаль, думками не лише одеситів, а і дуже багатьох містян по всій Україні. А добре, що зараз власне ця лавочка активно прикривається, заборонені проросійські канали, рашистські канали. Фактично відкриті справи по багатьох так званих журналістах, а насправді людей, які займалися пропагандою. На жаль, на місцевому рівні не все так райдужно, особливо в Одесі. Незважаючи на те, що Одесу періодично обстрілюють мишебратія, от рашисти, росіяни, одесити і далі, в принципі, як там партія Труханова називає, довіряй ділам,
От, намагаються довіряти, ну, тобто продовжують довіряти людям, які неодноразово демонстрували свою проросійську орієнтацію, свою проросійську активність. Справді питання до Служби безпеки України, хоча мушу відзначити, що після призначення Малюка справи по державній зраді чи по боротьбі з колаборантами, зокрема і в так званій УПЦ, а в реальності Російській православній церкві, активізувалися. Але от у справі Труханова Служба безпеки, ну, фактично показала свою недієздатність. От. В той же час ми бачимо, що дуже часто російська агентура зав'язана і на великих корупційних справах, особливо на справах, які пов'язані з руйнуванням національної безпеки та оборони. От, і тут вже відповідальність Національного антикорупційного бюро і САП. Те, що не було зроблено в 2014 році, на жаль, доводиться робити зараз. Ну і робити достатньо, скажімо так, оперативно, бо ми розуміємо, що при всіх там заявах будь-яка корупційна справа починається з того, що це політичне переслідування. Так, однозначно, да, ми таке як-то вже десь чули. Але не тільки політичні переслідування якраз зі сторони Труханова йому інкримінують, принаймні активісти, ми знаємо, краще з 2014 року низка нападів була в Одесі, всі не буду я перераховувати, але це і Сергій Стерненко, і Віталій Устименко, і Григорій Козьма, Олег Михайлик, багато дуже цих людей активісти звинувачують, щоб Труханов причетний до цих випадків. Як ви думаєте, тут буде якийсь поступ? Бо зараз ми говоримо про розкрадання коштів, так, про корупцію, але про таких справах. Жоден із цих нападів по факту досі і не розкритий, пане Ярославе. Тут дуже, ну, взагалі, якщо розслідувати корупційні справи, достатньо складно, бо зрозуміло, що там підписи Труханова чи рішення Труханова в цих справах потребують там доведення і, скоріш за все, була ціла низка посередників, так, от, які теоретично можуть взяти провину на себе, ну, але, як бачимо, скоріш за все, вирішили не брати, а вирішили співпрацювати зі слідством і давати свідчення. То особливо у справі, наприклад, Сергія Стерненка, ті, хто були виконавцями, власне, нападів на нього, як і на інших громадських активістів, бо, насправді, бандитське формування в Одесі, ну, якби, воно досить, скажімо так, структуроване і дуже взаємопов'язані ці справи, ці виконавці досі на волі. Це не відання Національного антикорупційного бюро, бо це не корупційна справа, це відання поліції, яка, на жаль, у процесі децентралізації дуже часто стала, ну, скажімо так, мери, отримавши додаткові ресурси, просто фактично пачками скупили керівництво Національної поліції. І ми знаємо випадки, коли Національна поліція, та ж в тій ж самій Одесі, банально співпрацювала з рашистами. Так, от керівник управління, головного управління Національної поліції, банально після 2 травня 2014 року змушений був втікти з країни, бо йому інкримінували співпрацю з окупантами, ну і сприяння тим всім трагічним подіям, які відбулися вже достатньо давно. Тому, власне, в цьому напрямку, ну, це відповідальність МВС, це відповідальність Національної поліції. І, на жаль, я тут достатньо скептичний в тому, що активно будуть розслідуватися ці справи. Там, де є компонент загрози національної безпеки, там, де є СБУ, є трошки вищі шанси. Там, де є корупційні складові, ми бачимо справи вже в суді. І якраз про ефективну діяльність СБУ за каденції Малюка ви згадали, і про церкву згадали. І я згадала тут одразу про Новинського, тому що СБУ якраз і повідомила про арешт, так би мовити, прихованих нерухомих об'єктів Новинського. Йдеться про таку цифру більш ніж потужну. 230 об'єктів арештовано від готелю Parkin by Radisson, морського торгового порту Очаків до різних торгівельних центрів. Активам цим загрожує передача до АРМИ і продаж. А насправді, що з ними буде, чи зможуть вони, бо різні вже, я бачила оцінки, піти в державну скарбницю на наші потреби? Що тут має бути? Розкажіть, будь ласка, пане Ярославе. На жаль, зараз іде через процес арешту, відповідно, будуть судові позови, і навіть якщо вдасться продати частину цих активів, а дуже ймовірно, що суди просто приймуть як запобіжний засіб неможливість їх продажу, так? От, то це на це потрібно буде, ну, роки.
На жаль, це реальність. У нас є, в принципі, механізм, який передбачає достатньо оперативне вилучення активів, які є у підсанкційних осіб для потреб національної безпеки та оборони, та законопроект про санкції. Але тут є певні обмеження, можна вилучати лише ті активи щодо громадян України, бо Новинський досі є громадянином України. Так? От. А в принципі, були теж інформації про його подвійне громадянство, але поки що це не доведено. Тому йому можна інкримінувати і його можна підтягнути по санкційній політиці лише у разі інкримінації підтримки тероризму. Так, Новинський залучений до формування так званого православного казачества. Є певні факти, але знову ж таки це процес. В багатьох країнах, які активніше використовують санкцію як превенцію, тобто запобігання негативним суспільним явищам, та ж сама Британія, Сполучені Штати. Зараз Європейський Союз видав певну рекомендацію країнам-членам мати криміналізацію уникнення санкцій. Коли Новинський потрапив під санкції, він почав через, умовно кажучи, третіх осіб намагатися виводити активи з-під санкцій, міняти структуру власності, перекидати на когось і говорити, це не моє, що ви до мене маєте претензії, маєте, гаразд, але це майно не моє. Ну і треті особи вже би мали, умовно, позиватися, що ви арештували не те, що треба. Якби це було в Британії, це би стало підставою кримінального провадження проти Новинського і, як результат, одразу забрання активів в бюджет, без будь-яких арм, передача фонду держмайна, продаж і все, і забули. І далі хай винна людина доводить, що ні, вона не уникала санкцій, ні, вона не пішла на кримінальний проступок. В парламенті зареєстрований законопроект, я є його співавтором, головним ініціатором є Сергій Йонушас, голова профільного комітету, але він досі лежить в комітеті. Логіки я не дуже розумію. Нам, як нікому, чому в британців це працює, в Штатах це працює, хоча для них питання наповнення бюджету активами під санкційних осіб не стоїть настільки гостро. Нам навіть для справедливості потрібно, щоб ті люди, які підтримували Росію, які фактично стали спонсорами вбивств наших і військових, і цивільних, руйнації нашої інфраструктури, окупації частини території, руйнування промислових потужностей, щоб вони за це заплатили. І це найлегший і законний, повністю, який визнається Європейським судом з прав людини, шлях. Бо це персональна відповідальність. Людині виявили підозру, тобто заморозили активи, бо ми вважаємо, що ці активи використовувались чи використовуються на користь країни-агресора. Людина, фактично визнаючи провину, почала міняти систему власності, все питання знято. І не потрібно оцих, це буде все одно, там не сьогодні на завтра, так, місяці, але це будуть не роки. Ресурси для оборони нам потрібні тут і зараз. Рашисти мають платити, росіяни мають платити, колаборанти, які з ними працюють, мають платити тут і зараз, інакше відкладена справедливість – це несправедливість. 100% вони мають відчувати відповідальність, бо саме відчуття цієї безкарності роками, особливо останні 8 років перед повномасштабним вторгненням тої російської агресії, всіх тих, хто спокійнісінько працював на руку ворога і приводив сюди руський мір, власне, воно призводить теж не до дуже хороших наслідків. Будемо сподіватися, що і поштовх вашому законопроєкту буде даний, і поштовх для пришвидшення. Дійсно, 411 мільярдів доларів нам потрібно на реконструкцію ще країни, про це теж треба пам'ятати. І от грошики, такі як Новинські, не завадять. Пане Ярославе, вам дуже дякую за роз'яснення в непростих, але важливих темах. Спасибі, що знаходите час. Будемо стежити за тим, як ці справи розвиваються, і вас теж по можливості долучати. Ярослав Юрчишин, народний депутат України. Ми говорили з ним про те, що всім тим, хто тут руський мір, а чи то фінансово, а чи то морально намагався насаджувати, беруться уже за них всі, і прокуратури, і Служба безпеки України. Нема тут їм ні місця, ні нічого. Як нема місця Пригожину в Україні. Власне, є заява власника ОПГ вагнерівців. Ми вам демонстрували кілька хвилин тому, що він матюкався, кричав і стерив, що не вистачає йому снарядів для того, аби продовжити нищити наше місто Бахмут. Тепер є в нас офіційна заява від цього от злочинця. Давайте послухаємо. Я обращаюсь от себя лично, от совета командиров ЧВК «Вагнер», от бойцов ЧВК «Вагнер». Обращаюсь к НГШ, министру обороны,
верховному главнокомандующему и народу России. 16 марта, когда СВО пошло не по плану, нас попросили помочь. 19 марта 22 года подразделения прибыли из Африки, полностью экипированные, сразу с колес вступили в бой. Мы вошли в самое тяжелое место, в центр укрепрайона Попасной. И к 9 мая 22 года овладели населенным пунктом. Затем, для того, чтобы спасти армию, которая бежала позорно из Изюма и Красного Лимана, заняли линию фронта более 130 километров и сдержали натиск противника. А 8 октября 22 года, для того, чтобы дать армии передышку, для того, чтобы стянуть все силы на себя, жертвуя своими жизнями, начали операцию «Бахмутская мясорубка». В этой «Бахмутской мясорубке» показали успех и хороший результат, от чего некоторых деятелей, околовоенных бюрократов из Минобороны, задавила жлоба, по-русски говоря. Ну от бачимо, накричав, знову вже був спокійніший, ніж попередні його висловлювання, але бачимо, що він заявив, що 10 квітня, перепрошую, травня, на другий день після 9 їхнього мая, вони покидають Бахмут. Точніше, знову ж таки, те, що залишилось від цього населеного пункту. Що це буде далі, чим будуть заміняти вагнерівців в цьому напрямку, чи вже там, можливо, лева частка є регулярних військ Російської Федерації, а не оцих найманців, будемо бачити. Але сам факт того, що найпотужніша угрупування військ, які діяли на в найгарячішій точці, вони відходять, вже означає багато чого. Так, дійсно, визнавали, і Кирило Буданов, пам'ятаєш, говорив, що вони професійно діють, на відміну від оцих чмобіків, мобілізованих. Так, в міських боях, і от вони, і зауваж, чимало тут прозвучало інших сигналів, ну попри те, що далеко не перший день і тиждень Пригожин критикує Міністерство оборони і завалює цими своїми криками і зверненнями, все одно він визнає, що 16 березня, коли СВО пішло не по плану, а я нагадаю, що до 1 березня Путін ставив завдання своїм командувачам і військам вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей, що теж їм, звісно, не вдалося. Потім це переносив, теж не вдається. І от Пригожин, який все одно так чи інакше, він, очевидно, має доступ до інформації, як там іде, як вони називають СВО війну, яка в нас тут триває. І от він визнає, що вони по плану, що от вони хотіли допомогти. А при цьому ми розуміємо, що його критика до Міноборони лунає, але він каже, мовляв, їм віддаю, і з таким скептицизмом, що вони навряд чи вони там впораються, якщо ці полягли десятками тисяч просто. Власне. 20 тисяч з грудня, так підраховував Джон Кірбі, озвучував. Тисяч пораненими, да, 100 тисяч кладуть. Ну він сам каже, Бахмутська м'ясорубка. Він визнає, що вони посилали просто на ці м'ясні штурми, на м'ясорубку, і навіть це все не допомогло. Це якраз той випадок, коли якість над кількістю таки перевищила. Обирайте якість, обирайте нас. Зараз кілька хвилин пауза. Я, Ігор, ми повернемося. Будьте з нами.